Гості – це Марія Григорівна і Сергій Анатолійович Гавенко. Здравствуйте. Доброго дня. Ви є на сьогодні подружжям, парою, яка дбає про багатьох дітей, так? І так. Якого віку це діти і скільки їх у вас сьогодні? На сьогоднішній день у нас 10 дітей з усиновленим. 9 прийомних і один усиновлений. На даний час нами проживають. Дітей виховується, скажімо так. 9 і один усиновлений. Тобто 10, так? 10. А якого віку вони? Самому старшому усиновленому 22 і самим меншим 12. Отакий розбіжність у віці, і як вони, ну як, миряться між собою? Ви всі ж разом мешкаєте, так? Дуже добре. Вони стали всі рідні за час перебування з нами. Ви сказали «стали», а як все це відбувалося? Ну, взагалі, для мене особисто в деякій мірі це диво. Диво зараз якраз настає той час, коли ми говоримо про те, що новорічні, різдвяні дива відбуваються. Для мене диво взагалі було як ідея, десь колись воно приходили думки, що, ну от, можливо б, скільки є дітей з такими долями, можливо б взяти когось і усиновити. Ну, це період був, коли ще ми не знали Бога, це, можливо, щось таке, які, коли ми піднімали це питання, ще не знали. І для мене було, ну, знаєте, таке якесь оправдання, можна сказати, чи зможу я відноситись до цих дітей так само, як до своїх біологічних. Можливо, дійсно це було виправдання, тому що людина, ну, завжди шукає, якщо боїться щось робити, не хоче щось робити, переживає про щось, вона шукає собі оправдання, чому я не можу це зробити, не хочу це зробити. І для мене це, ну, в свій час теж було певною причиною. Але Бог, скоріше всього, трудився. Ну, ми можемо скласти руки, ми оправдалися, все, але Бог свою роботу продовжує. І прийшов той час, коли Він зробив чудо. Ну, до того часу перше виправдання було, чи ми зможемо так. А потім вже йшов час, людина починає шукати собі якби останнє оправдання, а я вже маю певний вік, а чи я справлюсь. Це, мабуть, останнє виправдання, яке може примінити людина, ну, щоб взагалі за своє життя нічого для Бога не зробити. Але Бог зробив диво. І, скоріше всього, про це диво, про начало, так сказати, ну, коли ми почали получати інформацію від Бога, що християни повинні приймати участь у певному служінні. І на призив, скоріше, першою відкрикнулось інше подружжя. Це наша дочка і зять були. Вони перші почали працювати у фундації «Очі і дім». Там є така, як сказати, сімейна програма «Моя сім'я», де дітей навчають, показують певну модель сім'ї. Діти із тяжкими долями, як ми їх називаємо, що вони в житті бачили? Бачили або тата, маму, алкоголіків, можливо, наркоманів, можливо, тих, хто просто б'ється, можливо, блудників. І от ми повинні їм показати просто, що є інше життя. Провести цю реабілітацію, підготувати, можливо, кого до всиновлення, когось до самостійного життя, але щоб це життя було, ну, іншим, чим вони бачили. І от, можливо, як починалося наша, так сказати, ну, я не вважаю це роботою, це, скоріше всього, служіння. І правильніше буде це назвати служінням. Ну, можливо, Марія Григорівна, вона саме була учасником цієї ситуації, коли вона пройшла цю шокову терапію, так сказати,
коли я побачила, зять укладував у візочок, автопричеп, речі. Ми про це нічого не знали, вона скоріше може розказати це. Так, цікаво почути від жінки, тому що чоловіки і жінки інакше все сприймають. У кожного свої складнощі, так. Справа в тому, що в нас є старша донька і її чоловік, для нас син. І вони, як тільки одружилися, її чоловік завжди казав: «Ірочка, давай візьмемо дітей з дитячого будинку». У них своїх дітей не було, їм говорили, що в них не буде дітей. Але вони молилися, і Бог їм послав дітей. І в один час, коли я прийшла до них, побачила, що вони збирають речі. Питаю: «Сашенька, а ви куди?» Він каже: «Мам, ми не хотіли вас засмучувати, але ми вирішили взяти дітей на виховання, маючи своїх двох діток, яких їм Бог послав». Я дуже зраділа, тому що... якби з дитинства. Я сама була в інтернаті, я знаю, як діти мають потребу в любові. Просто ті діти, які залишені батьківської любові, мають цю потребу. Я їх підтримала в цьому і сказала: «Доню, я вам буду приїжджати, допомагати, тому що я уявляю, як, маючи 26 років, вже взяти 6 прийомних дітей, маючи двоє своїх». І ми їм помагали, для їхніх дітей прийомних ми стали бабусею і дідусем, тому що біологічні є внуки вже. І коли Ірочка захотіла з Сашою взагалі брати дітей і не віддавати на усиновлення, і ці діти, які вони переїхали в Радомиш жити, там взяли з інтернату дітей, а ці діти, які були в них на вихованні, вони виявилися, вони не змогли їх з собою взяти. І тому ці діти... Один час, коли чоловік прийшов до Іри в гості, вони нас так обложили з усіх сторін і сказали: «Будь ласка, залиштесь з нами, не віддавайте нас нікому». Я їм казала: «Діти, ми вже з дідушкою не в тому віці, щоб взяти дітей на виховання». Вони сказали: «Ви будете лежати на дивані, ми все будемо робити, тільки можна, ми будемо з вами». І так ми залишилися з дітками. Ви вже для них стали рідними, і вони рідними, хотіли залишитися коло вас. Рідними, бабуся, дідусь. І так ми з очого дому, ми якби виховали 15 дітей і випустили їх, усиновили дітей. Одну дівчинка зараз уже в цьому році вона поступила в НАУ і навчається там. І ми з чоловіком вирішили створити також дитячий будинок сімейного типу, в якому ми зараз вже є. Мавши досвід, отакий. Вже мавши досвід, ми взяли також дітей з інтернату. Свій усиновлений хлопчик, бо ми маємо трьох дітей біологічних, які вже одружені, які мають своїх дітей. А ми з усиновленим хлопчиком переїхали в село Личенка, де створений дитячий будинок сімейного типу, і зараз ми проживаємо там. У нас 9 хлопчиків і одна дівчинка. Ну, така компанія. 4 дуже, синочка і лапочка дочка. Дуже чудові діти. Дуже важкі вони спочатку були, але зараз у нас просто дружна, велика сім'я. Легшають і легшають. Дуже важкі. Ну як, важко з ними було. Чому? Тому що діти, для яких був просто безпреділ у всьому. А зараз є сім'я, є правила сім'ї, є піклування одне про одного. І саме основне, що вони є рідні нам. Ось нонсенс, дійсно, такий для розуму. Кажуть, що любов – це полон, який дарує свободу, в тому числі і Божа любов. Часто можна почути: «А ви віруючі люди, ви обмежені, вам багато чого не можна собі дозволяти». А насправді, я думаю, що ці діти зараз не проміняють оці правила і ці певні сімейні обмеження, і кожен має свої обов'язки, пошана до батьків і так далі, на ту волю хаотичну, але без любові і без батьків, правда? Тому що Бог, допустимо, нещодавно нам показав, що саме ви прави в цьому питанні. До нас якось їду автомобілем, дзвонок, піднімаю трубочку із служби справи сім'ї районної, дзвонять, говорять: «Сергій Анатолійович, не знаю, як вас вже просити, якби
вже скільки проблем вирішували. У нас тут є хлопчик, підліток, уже практично 17 років. Ну і він оказався в ситуації, коли йому просто ніде перебувати, все. Він так бігав то з одного місця, то туди влаштовували, то сюди, а тут виникла наступна проблема. І от, знаєте, часто підлітки рвуться до свободи. Тут цей хлопчик оказалось, що вже він цієї свободи бачив, перебачив. І от коли ми мали з ним розмову, я говорю, ну ти розумієш, якщо я тебе забираю, то від цієї свободи ти будеш мати багато обмежень, тому що є правила, є стосунки. Я вже, якщо буду вважатись твоїм татом, я буду требувати з тебе певних синівських обов'язків, певним правилам мусиш покорятися, все. Він каже, я згоден. Тобто людині свойственно мати сім'ю, жити по певних правилах. Ми часом не розуміємо, що для нас взагалі Господь певні правила встановив, яким ми повинні підкорятися, тому що ми також його діти. Хочеться нам їх виконувати, не хочеться. Можливо, ми якесь оправдання для себе знаходимо, що от, у мене є причина, щоб щось не робити. Але Бог знає наш потенціал. Він кожному з нас приготував служіння. Часом, звичайно, нам не хочеться це робити, так як і в мене було. А от, чи зможу я? Знаєте, нагадує часом в книгі суддів є такий герой Гідіон, да? Пам'ятаєте про такого, коли вперше звернувся Бог до нього, він заховався, там молотив пшеницю, ми знаємо. Каже, вітаю тебе, муж сильний. Перелякано, глянувся кругом, подивився, нікого нема. Каже, ти що, це про мене? Каже, да, саме про тебе. Я тебе вибрав. Знаєте, як йому не хотілося робити певні речі? Да? Він знаходив оправдання, він перевіряв Бога. Пам'ятаємо і з тим руном, як було. Надіявся, що так буде, або так оправдаюся. Так само Авраам свій час, він казав, та я ж уже старий, це ж неможливо. У мене теж був період, коли я думав, що старий. Оказується, не такий старий ж. Зі стількома дітьми помолодієш, хочеш, не хочеш. З нами Марія Григорівна, Сергій Анатолійович, вони є людьми, які сьогодні виховують 10 дітей. Але це не всі діти, яких вони виховували. І я подумав про те, що є такі слова «вкусіте, і ви узнаєте, як благ Господь». От іноді люди дійсно бояться, але перед нами люди, які самі по собі є прикладом того, що іноді, скуштувавши це, ти вже не зможеш з цього зістрибнути, а захочеш і далі рухатися в цьому, щоб бути оточеним звідусіль оцими юними життями. Ми повернемося до нашої розмови за кілька музичних хвилин. З нами гості Марія Григорівна, Сергій Анатолійович, Гавенко. Вони виховують 10 дітей від 12 до 22 років. Ви можете задати їм свої запитання. Наші телефони 280-03-05 та 280-26-25. Це для наших радіослухачів. А також ви можете написати нам на Skype наш нікнейм «Світле радіо». Нам пишуть: «Здравствуйте, Светлое радио. Я так понимаю, что Мария и Сергей Говенки уже в золотом или в серебряном возрасте. Как они успевают или где они берут силы на то, чтобы заниматься воспитанием 10 детей? Просто многие к 50 годам, ставят на себе крест. Спасибо за ответ». Ось таке повідомлення. Вам микрофон, шановні гості. Я не знаю, как на украинский. Я мне особисто сили дає Господь. Коли ми працювали в сімейній програмі в отчому домі, то 5 років нам говорили: будь ласка, поїдьте кудись у відпустку, ви ж втомилися, тому що і по 10 дітей в нас було, і по 11 було дітей. Я завжди казала,
Ну, а який відпочинок може бути від дітей? Ну, як можна їхати відпочивати від дітей? Хочу сказати, іноді важко. Іноді важко втомлюєшся. І ви знаєте, наші діти кажуть, будь ласка, хоч кудись на 2 години, поїдьте, побудьте одні без нас. Самі діти нас відправляють. Ми все зробимо, ми зваримо їсти. Не переживайте, щоб ви тільки трішки відпочили. І я розумію, що іноді так потрібно. Іноді потрібно для того, щоб побути вдвох з чоловіком, для того, щоб разом поспілкуватися і взагалі відійти від усього. Але ви знаєте, навіть буває ми таке, що з чоловіком їдемо кудись і на 6-7 годин, і вже як магнітом тягне додому до дітей. Як побоюєтесь, переживаєте, чи просто вже... Ні, скучаємо, дуже любимо їх. Я не знаю чому, але іноді діти задають запитання, мам, а ви відчуваєте різницю? Говорю, діти, іноді не відчуваю різницю між вами і ними, між біологічними і цими прийомними дітьми. Ну, напевно, тому що ми їх приймаємо перш за все серцем. І вони зразу поселяються. Я не знаю чому, але іноді чоловіку кажу, ти знаєш, я взагалі не уявляю собі життя без них. Взагалі не уявляю життя. Ну, це, напевно, взагалі найпрекрасніше і найблагородніше, що може бути в нашому житті, допомогти і подбати, і стати от дійсно за маму, за тата для живої людини. Це ж жива душа. І що більше людини, тільки Господь Бог, напевно, але він незбагненний для нас. А в людині, як образу Божому, як його подобі, ми можемо дуже багато чого відкрити для себе самі. Знаєте, ми іноді, ну, часто ми розмовляємо з дітьми на духовні теми. Кожний день у нас є спілкування практично про це. Вони з нами ходять в церкву. Ходять, бо раніше не хотіли. Але справа в тому, що я дітям кажу, діти, в житті не основне поїсти і одягнутися. Основне, щоб внутрішнє ваше було, ну, великим таким, щоб ви могли дійсно в своєму житті думати не тільки про те, що земне, а про те, що зростає у вас, ну, духовне, і, можливо, не можу так виразитися правильно. І ви знаєте, діти це розуміють. Зараз у нас діти, тому що діти, які приходять з вулиці або приходять з інтернату, вони перш за все чекають матеріального. І дуже важливо донести дитині, що це не є основне в житті. Вони важливі, базові ці потреби. Але це не є основне в житті, і вони починають розуміти і починають досягати більшого в житті. Тобто в них мрії починають про їхнє майбутнє, про їхнє спілкування з іншими людьми, про те, що веде до духовності, а не тільки до земного цього, приземистого такого. Взагалі було б цікаво зрозуміти, чому людина задає таке питання. Можливо, є бажання і самому подарити цю любов дітям. Можливо, в людини теж стоїть питання, а чи в такому я віці? В будь-якому віці Господь дає сили. У нас була така історія, коли ми тільки організувались. Перші діти, які прийшли із інтернату до нас, були трошки менші, і вони якраз були в такому возрості, що, ну, хотілося там десь помазатись, пригорнутись там до мами, до тата, ну, що їм не вистачало, але пройшов деякий час, пройшла певна адаптація, і почали додавати в сім'ю, і зразу прийшло 5 підлітків. Це самий такий, можна сказати, тяжкий період був, це ціле випробування. Господь, можливо, знаєте, створив ситуацію, коли, ну, от, щоб ви зрозуміли, що ви нічого не варті, я вам покажу на певних обставинах. Коли прийшли ці діти, вони привикли до свого способу життя, до тої ситуації, яка вже була там. І не ми, щоб свою модель сім'ї демонстрували, а щоб вони принесли у нашу сім'ю модель їхнього життя.
того життя, яке відбувається в інтернаті. Це був надзвичайно важкий період. Важкий період, даже разом сказали. Бо дійсно це були великі переживання. Вони абсолютно не хотіли коритися ніяким правилам. Вони хотіли жити своїм життям. Даже тиждень було одних сліз. Одних сліз. У мене особисто. Одні сльози були. День і ніч плакала. Найвідвертіша жіноча молитва. Та й чоловіча, напевне. Я хочу сказати, якби, напевно, чоловік 200 молилися за те, щоб Господь допоміг їй. Діти, слава Богу, вони. Через тиждень вони, буквально через тиждень вони змінилися. Слава Богу. Ну це дійсно, це такий, це ударна доза. Зразу 5 підлітків. Ладно, по одному, коли вже кілька дітей знають, в чому правила, ти один, ти мусиш, як заляканий, трохи роззиратися довкола і адаптуватися. А якщо вас 5, ви робите коаліцію проти опозицію і так далі. І тут вже, але молитви, бачите, що... На 7-й день той хлопчик, який заводив всіх, він підійшов, обняв мене і сказав: більше з ваших очей ні одна сльозинка не впаде. Вибачте. І ви знаєте, вони зараз самі кращі діти. Взагалі самі кращі. Я дуже чудові діти. Сила любові, сила молитви. І сила навіть слабкості людської, так? Бо сила моя в немочі, каже Господь. Саме так. Я не договорив, що сталося потім, коли людські сили просто закінчувались. Відбулася одна подія, сидимо ми на зібранні. От виходить молода пара і співає одну чудову пісню. Як Господь дійсно дає сили, все. І сила саме в немочі. Не в тому, що там ми своїми силами щось робили. От коли я здався, ну, тяжко уявити, звісно, такий здоровий мужчина. Капітулював. Для чоловіка це остання перемога. Капітулював, так. Коли я так на лавку упав, так, знаєте, і довго-довго, ну, це було, ну, можливо, ридання навіть тої самої дитини. Ну, признав, що я нічого не вартий, не мій досвід, не мої сили, не мої знання, нічого не варті. Саме з того часу пішли надзвичайні переміни. То якраз була перемога. І тоді Господь відкрив, ну, ми могли б сказати, друге дихання, так? Дарував нові сили, підкріпив, а можливо, просто взяв на руки та й поніс. З нами родина Гавенків, це Сергій Анатолійович, Марія Григорівна, вони виховують 10 дітей, і це будинок сімейного типу, да? Так, дитячий будинок сімейного типу. Це один зі способів, як людина, сім'я може подбати про дітей, яким потрібні батьки, потрібне батьківське спілкування з старшими людьми, які б їх любили. І специфіка, хотів трохи дізнатися саме про, ну, отакого. Можливо, хтось зі слухачів теж думає, але, знаєте, буває ще не час, думки такі аморфні. Ну, серцем, начебто, розумієш, хочеться робити добро, але от як саме, щоб ви порадили, ну, от, скажімо, якщо люди думають, ми хочемо так само приблизно. З чим це пов'язано? От саме от така форма, як будинок сімейного типу. Взагалі, дійсно, це одна із форм влаштування дітей з особливими потребами. Ну, дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. Але хотілося б сказати, що сама краща форма влаштування – це саме всиновлення. Тому що, ну, дитина все-таки повинна відчувати певну гарантію, що, ну, відчути повністю до кінця, наскільки, ну, що це вже абсолютно твоє. Це остання форма влаштування, яка тільки може бути. Знаєте, коли ми запропонували, ми вже Еріку, який в нас виховувався, був вже 18-й рік. І от прийшов час, коли дивишся, ну, якийсь він трошки навіть грустніший стає. І розумієш,
що в його ситуації, ну, які перспективи, яка надія. От коли ми прийняли в своєму серці рішення, але ми виховували, пройшов час. Скільки пройшло, я навіть не знаю, років 4, да? Вже знали. І прийшов час, коли ми підійшли і сказали: Ерік, а якби знайшлись люди, які, ну, захотіли тебе всиновити, знаєте, так в деякій мірі навіть безучасно говорить, ну, це було б неплохо. Кажу, а ну от як ти думаєш, якби, ну, тебе всиновили саме ми? Ну, ми вже давно знайомі. Пройшов певний час, склалися певні відношення. І тут все навіть різко треба поміняти. Знаєте, я не знаю, що відбувалося в його душі. Він, мабуть, і сам не збагнув до кінця, що радість, ну, недовіра, ну, такого не може бути. Ну, можливо, це взагалі, може, мене не стосується. І це саме, можливо, так і було, але прийшов той час, знаєте, що зовсім він представ в іншому статусі. Бог зробив чудеса, даже саме суд про всиновлення відбувся на день народження Марії Григорівної. І от так Господь зробив ще одне маленьке чудо, і на день народження подарив сина. Божі чудеса. Люди віруючі, які хочуть, ну, мають бажання або думки от про дітей, сиріт, ну, у них, напевне, багато може бути різних підстав для сумнівів, для різних питань. Ну, наприклад, чи підтримує сьогодні, ну, держава, чи дасть мені, чи дозволить, адже тут має бути, ну, напевне, у мене має бути якась квартира, щоб жилплощадь, як то кажуть, була, ну, пристойною для того, щоб, ну, дозволили взяти дитину на усиновлення. Або можуть бути сумніви, якщо в дитини, яка виховується в інтернаті, в дитячому будинку, є біологічні батьки, скажімо, можливо, це, ну, вони страждають, алкоголізм, можливо, там тато ув'язнений і так далі, позбавлені прав, а тим не менше дитина пам'ятає їх якимось чином, може, там зрідка хтось приїздив. Людина думає, я візьму, прикиплю серцем. А він все одно, ну, пам'ятає і любить там маму і так далі. У вас були такі думки або, можливо, якісь ситуації? Що ви порадили людям, які сумніваються, які трохи побоюються? Мені так здається, що взагалі цього боятися не треба. Чому? Саме основне, щоб ти повністю себе віддав цій дитині. Саме основне. І не боятися того, якщо дитина відчує, ну, твою любов, і те, що дійсно ти його, в принципі, це вибір дитини. І ми, от з чоловіком, ми ніколи дітям, які з нами, ми говоримо: діти, ви маєте любити своїх батьків, які вас народили. Навіть якщо вони зараз не в тому стані, вони не можуть виховувати вас. Вони взагалі не пам'ятають вас і не думають про вас, але ви маєте думати про них. І у вас тоді буде благословіння в житті. І ми за батьків цих дітей ми молимося. Разом з ними, так? Разом з ними. Тому що це дуже важливо. Все-таки діти мають знати, чому батьки їхні в такому стані. Чому мама, допустим, алкоголічка чи там наркоманка. Тому що просто вона живе в гріху, вона не знає Бога. Людина виявилася слабкою. Не змогла здолати якісь... А якщо діти будуть ненавидити своїх батьків, вони також будуть слабкі. І вони, ну, не будуть мати повноти того щастя в житті, якщо вони будуть з цим в серці жити. Тому що, і тому ці діти зараз, вони думають про своїх батьків, вони моляться за них. А ми їм цьому допомагаємо. Як організувати? Я думаю, що тут чоловіче має бути слово і рука. Щоб діти дійсно, ну, після інтернату, можливо, у них зовсім інше життя, а тут нові обов'язки, сім'я,
і у тебе є, ну, певна твоя, от, що ти маєш робити? Як ви з цим справлялися? Як старші дбають про молодших? Можливо, вони навпаки, спочатку їх ображали? І... Ну, саме так і було, але... Ну, склалися такі традиції в сім'ї, прийшлося дуже багато потратити сил, щоб все-таки пояснити, що людина, яка має більшу фізичну силу, не має ображати слабкого, тому що це недостойно. Ще хлопці, там, дівчат, тому що, кажу, хлопці, то, вибачте, це принижує вас. Ви маєте бути саме мужчинами. Якщо хочеш змагатися, змагайся з людиною твоєї вагової і вікової категорії, да? Тоді це спорт. Бажано з сильнішим, тому що тоді перемога ростеш. Має ціну. Да, тоді ростеш. Перемога сам. Має ціну. Хотів би сказати на трошки стосовно того, що попередньо ми говорили, для людей, які хотіли б щось зробити для таких дітей, але мають певні сумніви, знаєте, цю тему дуже яскраво розкриває Господь. Сам Господь, він говорить прості речі. Ти не думай, що буде для тебе. Важливо, якщо ти особисто щось зробиш для одного із малих оцих, то ти зробиш для мене. Інакше просто неможливо. Ну, як догодити Господу? Він приходить до нас в людях. Так. Щось зробити для нього. Був я ув'язаний, ви відвідали мене, був хворий, ви прийшли до мене і так далі. Так, ми все це читаємо, пам'ятаємо і іноді про це думаємо. Бог кладе нам на серце. Ну, і наостанок хотів вас запитати. Ви сказали, ми молимося з ними. Вони почали ходити з нами до церкви. Як самі ви прийшли до усвідомлення, що вам особисто потрібне Євангелія Ісуса Христа, що вам потрібне Боже Слово, Божий Дух, і от, ну, всі ці речі, можливо, для когось зі слухачів це трохи навіть дивно або щось нове. Ну, я пізнала Бога ще, коли в 80-х роках я пізнала Бога. Це ще був Радянський Союз? Радянський Союз, тоді ще важко було чоловіку, у мене ще такий противник був взагалі. Але була справа. Так, але я увірувала. І, ви знаєте, завжди молилася, дякувала Господу, що мій чоловік, мої діти, всі мої рідні, вони будуть всі достоянням Божим. І так і сталося через 2 роки. І чоловік, і старша дочка, потім сестра, яка була партійним організатором, лідером партії комуністичної. І вона віруюча. І це все 80-ті роки? Через 2 роки після мого увірування практично всі мої рідні стали віруючими. Ну, це, напевно, кінець 80-х, так? Так. Кінець. Тоді вже контрабандні нові заповіти почали з'являтися, де-не-де, дуже дорогі, там люди їх перекуповували, брали читати, просили одне в одного. В 90-х роках всі мої рідні, якби, прийшли до Господа, вступили в заповіт з ним. І зараз вони всі мене підтримують, наш чоловіком і нашу старшу доньку, тому що в неї також зараз 3 своїх діток і 7 прийомних дітей, і мають ось в січні місяці ще 2 діток брати з інтернату. Ті діти, які вже виросли, ну, випорхнули, можливо, вони підтримують з вами стосунки, телефонують, так. Приїздять в гості? Так, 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 ми з усіма з ними спілкуємося. Навіть тих, яких усиновили за кордон, тих дітки, які ми з отчого дому, яких жили в нас по 3-4 роки, а потім їх усиновлювали, ми з усіма ними маємо зв'язок. Наостанок хотів би просто, щоб від серця кожен буквально кілька слів, можливо, побажань сказали всім, хто слухав нас, хто був з нами, зі слухачів. Я особисто, як мама, хочу побажати всім мамам такого материнської любові і терпіння до дітей, тому що зараз дуже важко з дітьми. Останній час беззаконня в дії. Дуже важко, але якщо мама буде на колінах, її діти будуть щасливі. І хто хоче подарувати дітям щастя чужим дітям, це можливо. З Богом, це можливо. Знаєте, хотілося б, звісно, нагадати всім, що діти завжди потребують любові, уваги. Просто не тільки
це стосується тих дітей, які вже потрапили в певні обставини, саме із недостатка того, що має відбуватися в сім'ях. Хотілося б усім сказати, на превеликий жаль, сьогодні буває, наблюдаєш картину, коли люди хочуть просто в якійсь мірі відкупитися від своїх дітей певними матеріальними благами. Просто треба зрозуміти, що ніякі матеріальні блага не замінять любові батьківської, живого спілкування, витраченого на дітей часу. Тому що дивися, часом здається, наче не вид благополучна сім'я, а трапляються проблеми. Уділяйте час своїм дітям. Так. Взагалі, тоді я вважаю, що суспільство наше буде зовсім інше. Дякую, Сергій Анатолійович. Дякую, Марія Григорівна. Божих вам благословінь. Дякую.